7.10, 7.11 на студійному годиннику «Файного ранку». Сьогодні 1 жовтня. Ми нагадуємо, що це програма «Файний ранок» на телеканалі UA Тернопіль. І ми вже повернулися у цю студію, аби представити вам наших ранкових перших гостей, які не завжди о звичній такій годині, але вже присутні у нас. Друзі, нема чого скаржитися, що у Тернополі немає різноманітних цікавих подій. Вже зовсім скоро така подія відбуватиметься. А саме 2 жовтня вона відбуватиметься. Йдеться про виставу «Великий льох», яка буде в новому такому сучасному інтерпретуванні. І про цю виставу, про постановку будемо говорити з людьми, які безпосередньо мають до цього відношення. До нас у студію завітав режисер-постановник Ігор Кусяк, також виконав головної ролі Юлія Коваленко, і за музичне оформлення відповідав Тарас Шпачук. І вони вже у нас у студії. Доброго ранку. Доброго ранку. Чи все гаразд з прізвищами? Тому що інколи таке у прямому ефірі буває. Тобто все окей. Так. Раді вас бачити насправді. І нам вже не терпиться розпитати про цю виставу «Великий льох». В чому особливість вашої інтерпретації? Мені хочеться тільки наперед додати, так, що нарешті в Тернополі розпочало таке повноцінне життя, ще нове драматичне, тобто, окрім академічного театру Тараса Шевченка, у нас, слава Богу, з'явилася ще одна професійна гілка у театрі, з чим я можу привітати усіх тернополян. І одразу ж таки до Ігоря питання. Я не помилився. Це все так і є, так? Ви знову ж таки розпочинаєте, це так якби нове життя, нова сторінка в епосі драматичного твого діяння, так? Ну, ти бо знаю, у тебе була перерва, так, у тебе була перерва. Я 4 роки нічого не ставив, а тут прийшло натхнення, яке виношувалося довгий час. Але це поки що, я вважаю, як поки що такий одиночний проект. Є інші плани, звичайно, але це вже буде залежати від багатьох обставин. Ну, перш за все, зараз хочемо представити, пофестивалити по можливості. А там побачимо, як ми будемо рухатися далі. Є, в принципі, досвід певний у створенні колективів, у зацікавленості. Тому зараз мислення таке, що хочеться працювати, ну, в принципі, як є європейські приклади, коли створюється один проект під певний якийсь бюджет. Бюджет надзвичайно мінімальний за свої практично кошти, хоча міська рада нам добряче допомогла, посприяла з приміщенням, за це ми дуже дякуємо. Ось. А далі, ну, звичайно, побачимо вже після прем'єри, тому що ми не знаємо, наскільки чи вона буде успішна чи ні. Тобто ми робимо те, що робимо. Ігоре, а чому «Великий льох»? Чому обрали саме цю постановку? Що змотивувало? Ну, актуальність, перш за все, цієї поеми. Я знаю, що її вивчали чи вивчають ще досі, вона є в шкільній програмі, що якийсь певний час вона десь з'являлася на слуху, але зараз, ну, такий, в принципі, час, що в нашій якійсь спільній боротьбі кожні засоби є дуже хороші. І десь є це відчуття, що хочеться включатися. Вистава, відбуватиметься в Українському домі «Перемога», так? Так. Вистава йтиме англійською мовою. Це також є новизною для Тернополя. Чому обрали англійську мову? Ну, англійська мова – це для нас ще один засіб, такий художній засіб виразності. Це ще один такий момент, який, ми вважаємо, допоможе для повного розкриття і головної теми, і ідеї «Великого льоха». Я так розумію, взагалі Шевченко англійською мовою, «Великий льох» англійською мовою, не те, що у Тернополі, але й в Україні, чи не вперше буде ставитися, так? Тобто ви такі свого роду першоприходці? Я справді так не дуже моніторив, але не зустрічав. Не зустрічав. Ну, ми якби не шукаємо якесь ноу-хау чи там спеціально зробити саме от англійською мовою. Зустрілася така фраза, що Шевченко дуже схожий десь в якісь певні моменти з Шекспіром, і «Великий льох» десь схожий з Макбетом. Це науковці, які досліджують творчість Шевченка, вони про це десь згадують. І це
от така річ крутилася в голові. І своєрідна унікальна акторка Юлія, яка володіє англійською мовою і при цьому є професійною актрисою, ну, ми вирішили от спільними силами її реалізувати. Юлю, розкажи, будь ласка, відбувався якийсь кастинг перед тим, як тебе затвердили на роль, так? І взагалі в чому складність особисто для тебе була у підготовці до цієї вистави? Ну, найбільша складність це була перш за все, ну, українською мовою, а потім вже, як ми перейшли на англійську, було легше. Ну, взагалі там. Тобто тобі просто... англійською легше, так? Так. Круто. І там в цій поемі є 9 персонажів, і це було найскладніше – грати одній людині, перевтілюватись в 9 різних образів. І, ну, це надзвичайно важка поема, в якій треба було дуже глибоко купатися, багато читати матеріалу ще до того, аби зрозуміти, що поемі хотів закласти Шевченко, і ще до кінця ми не розуміємо і, напевно, протягом всього життя будемо досліджувати по крупинках, збирати. Та? Скільки часу тривала особисто твоя підготовка? От ти побачила матеріал, так, і з цього моменту почалася, так би мовити, плідна праця над поемою, над п'єсою? Це було ще на третьому курсі. Вивчення цієї поеми, можна сказати, як вивчення історії України по-новому, ще раз. Абсолютно новий погляд, без кліше, без тих всіх насаджень, які насаджує школа, чи якесь таке не автентичне, а архаїчне трактування Шевченка і його творів, так? Так, там можна від 1654 року вивчити історію до... ну, 1845-го, коли написана поема, і вже собі ставити до сьогодення історію, щоб глянути назад. Вісім персонажів, так? Чи сім? Дев'ять персонажів. Насправді репетицій, мабуть, було багато. Чи суворий режисер, зрештою, чи дуже такий вимогливий, так? Вимогливий. Можна зізнаватися у студії Файногранку? Дуже, так? Так. Ну, так має бути. О, нам потрібна думка з боку. От людина, яка була присутня в процесі творення, в процесі народження продукту, яка може об'єктивно сказати. Ну, те, що Ігор вимогливий, це тільки плюс і це тільки додасть якості. Але от чи були якісь такі моменти, коли от, ну, були непорозуміння в ході вистави? Чи було взагалі, чи могла бути постановка під загрозою зриву? Не було такого. Одразу ви взяли продукт і знали, що це буде кінцевий результат. Англійською мовою вона одразу з самого початку планувалася? Чи це в ході вже якось вийшло так, що буде англійською? Ні, одразу і планувалося так. Коли вже вирішили, що це буде постановка, тоді вже і вирішили, що англійською. Але, звичайно, треба було проробити спочатку українською. Тарас, музичне оформлення. Двома словами або трьома словами. Можна більше. Так, можна більше. Просто що це? Як це виглядатиме? Це буде живий лайв-виступ під час того, коли актриса на сцені говоритиме текст? Бо ми ж то знаємо, так, що ти вмієш грати на барабанах. Так? Які саме інструменти братимуть участь у музичному супроводі? Буде кілька інструментів різних. Тільки не називай. Це інтрига. Хе-хей, інтрига, так буде. Ну, Ігор чітко ставив завдання, які мають бути ритми, вони будуть підкреслювати те, що буде відбуватися. Вони будуть передавати певний настрій і доповнювати якби те, що буде на сцені. Буде, ти будеш в ролі музиканта єдиним, так? Чи будуть ще, ще інші? Я хочу зауважити, що будуть не тільки барабани. Тобто будуть ще декілька якихось інструментів, про які ви не хочете розказати. Так, але це, знову ж таки, тільки Тарас. Зрозуміло. Друзі, чи були у вас якісь люди, такі своєрідні консультанти, які, думка яких вам була важлива під час підготовки? Чи ви тільки троє займалися над цією постановкою? Ну, напевно, найголовніше – це вже наше спільне з Юлією дослідження, тому що ми не брали, принаймні намагалися не брати поверхнево матеріал, а читали і наукові статті, і я користувався вже певним своїм досвідом роботою над Шевченком.
був такий досвід. І коли і досвід, і якісь практичні навики, і знання, вони вже сходяться, ти починаєш вже краще розуміти матеріали. Ну і найголовніше – це художньо його передати. В ході підготовки зрозуміло, що виникали фінансові питання, так? Ти говорив, що вся п'єса і вся постановка відбувалася за власний кошт, так? Тобто ніяких спонсорських коштів не було. Що ще найважче з тим, з чим стикається молодий режисер, чи не молодий режисер, чи режисер, який не має підтримки з державного бюджету, чи який не має підтримки зі сторони там якихось спонсорів? Що в процесі постановки ще було найскладнішим? Ну, якщо є допомога від міської ради чи від іншої організації з приміщенням, що декорації, не знаю, квитки, продаж квитків, реклама, як, з чим можна стикнутися, коли? Ну, крім Тернопільської міської ради, яка допомагає з приміщенням, нам ще з певними моментами допомагає молодіжний центр міст і, звичайно, школа етнічних барабанів, це в особі Тараса. Mm-hmm. Щодо коштів, ну, треба розуміти, що мистецтво якогось такого академічного плану, воно є непопулярне. Це перше. Друге, так складається в нашій країні, що митець має спочатку всього добитися, а потім його визнають. Ну, свій шлях треба пройти самому. Щодо фінансів, ну, вони не закінчуються, тому що потрібно і перевозки, і якийсь пошук. Ну, це ми робимо, знову ж таки, своїми силами. Ігоре, ти сказав про те, що в планах є таке своєрідне гастрольне турне так, з цією виставою. А куди саме плануєш? Тобто інші міста, інші області чи, можливо, районні центри? Тому що знаємо, що в районних центрах, зокрема на Тернопільщині, відбувається насправді мало чогось такого цікавого. Я ще хотів би завершити щодо команди і одразу перейду. У нас ще є художник-дизайнер Володимир Окряк. Він працює над розробкою самої поеми, але візуально. Тобто це теж буде унікально не тільки для Тернополя, а для всієї України. Тому що все те, що він робить, ну, це просто неймовірно. Тобто це можна буде не тільки слухати, але ще й візуально бачити. Це візуальний ряд, який проєктуватиметься так, на… А, так. Тобто це не якась декорація статична, це постійно зміна. Так, це він, чудово, нарешті. Він так, це оригінально малює, абсолютно. Ось. І щодо гастролів, ну так складається, що хто їздить десь за кордон чи в Європу, ну якщо ви скажете Пушкін, будуть знати Пушкіна і будуть Пушкіна навіть цитувати. Якщо сказати Шекспір, ну зрозуміло, так? Всі знають, хто такий Шекспір. Ну, якщо сказати Шевченко, ну, при всій повазі зараз, що люди їздять, щось бачать, але все одно міст культури від України до Європи дуже слабкий насправді. І коли сказати Шевченко, звичайно, що будуть називати зазвичай Андрія Шевченка. Так? Якби, але для нас все-таки Тарас Григорович є і називається і великим генієм, і кобзарем, так, це як один з найкращих поетів, вершина, можливо, навіть так би мовити, але про нього мало знають. І це ще одне буде наше свідчення. Це ще один такий момент, коли ми хочемо більше розповісти про себе. А Великий Льох дозволяє це, тому що там дуже багато історичних моментів, де ми можемо розповісти про себе, перш за все. Для кожної творчої особистості дуже важливо – це певний фідбек від глядача, слухача. Найбільша подяка, зрештою, від глядача. Яка саме? Це повний зал. Чи багато квітів, чи просто коли до вас підійдуть після прем'єри, так і скажуть «дякуємо, це було круто». Ну, є така фраза, що Шевченко для кожного сприймається по-своєму. І хочеться, щоб кожен прийшов і хто прийде, ну, сприйняв по-своєму. По-своєму зрозумів, по-своєму роздумував. Тобто якось по одному, в одному якомусь напрямку ми
не хочемо, щоб люди мислили. Угу. А кожен якось зрозумів для себе і щось зрозумів і виніс якби для себе. Чи можна говорити, що якщо навіть один глядач із залу стане кращим після перегляду вистави, та його свідомість поміняється в кращу сторону, це вже можна назвати навіть найкращим відгуком чи фідбеком тим самим від телеглядачів, від глядачів, від слухачів? Ну, я думаю, так. Друзі, користуючись нагодою присутності на «Файному ранку», пропоную вам запросити усіх бажаючих на завтрашню подію. Завтра о 18:30 в Українському домі «Перемога». Ми чекаємо усіх, хто цікавиться творчістю Шевченка, хто виявить бажання. Ми будемо працювати для вас. А я хочу ще додати, що якщо ви ще раз, можливо, хочете прослухати детальніше про цю подію, бо ви тільки-но увімкнули, бо ще трішечки досипали, то зрештою вмикайте наше українське радіо «Тернопіль», так? Тому що наші гості вже ж одразу мігруватимуть з цієї студії в іншу, так? І українське радіо «Тернопіль» можна не тільки слухати, можна, але зокрема, дивитися. Та радіо не тільки мовить, але ще й показує, як говорить наша радійна колега Ірина Моргун, так. Ірина Ситай. Друзі, 2 жовтня обов'язково відвідайте цю подію, подивіться, яким може бути ще театр, яким може бути взагалі мистецтво у Тернополі. Воно не однолике, воно багатолике, і дуже приємно, що події такого штибу відбуваються. І, як казала моя колега на початку ефіру, для тих, хто постійно скаржиться на те, що у Тернополі не відбувається ніяких культурних подій для молоді, чи взагалі мистецтво трішки суховате в Тернополі, обов'язково сходіть і переконайтеся, що це не так. У нас в гостях були творці майбутнього драматичного, ну так би мовити, дійство, так? Це Ігор Кусик, режисер-постановник, Юля Коваленко, виконавець головної ролі, і Тарас Шпачук. Все вірно? Так? Всіх запам'ятав. Молодець. Друзі, дякуємо вам, що ви сьогодні до нас завітали.